Усі райони Закарпаття та 11 регіонів України презентували туристичний потенціал на 18-й міжнародній туристичній виставці ярмарку «Турєвроцентр Закарпаття-2019» в Ужгороді. Кожен представляє туристичні можливості саме свого району. Очікуємо збільшення туристів, певних рамкових домовленостей з туроператорами, турагентами, розробки нових туристичних маршрутів. Покращимо дегустаційні маршрути. Мета у нас завжди одна – це розвиток туризму. Ми першими в Закарпатській області, починаючи з 2000 року, розпочали підготовку фахівців, спеціалістів в галузі туристичної індустрії. І по сьогоднішній день ми готуємо таких фахівців, тому для нас ця тема дуже близька, вона для нас дуже цікава і, звичайно, перспективна, тому ми тут. Цьогорічний захід розширив свою географію і до участі долучилися 11 представників зі Словаччини, один з Чехії та 4 з Угорщини. На Словакію з України приходять в прошлом році через 100 тисяч туристів. Це значить, у них прийдуть не тільки на один день, і на нормально приблизно 4-5 днів. Ми приїхали, щоб представити наше курортне містечко Гайдусоблу, тому що ми віримо в те, що наші східні сусіди, в тому числі Україна, надзвичайно потенційно і динамічно розвиваються, і є можливості для співпраці та розвитку туризму. У підтвердження цього статистичні дані. Так, за останній рік-півтора на 26% зросла кількість українських відвідувачів до нашого міста. Крім того, розвиток Дебреценського аеропорту також дає потенціал для розвитку туристичного ринку. Локацію для експозиції виставки ярмарку обрали культурно-історичний центр «Совине гніздо». Туристичне свято відкрили урочисто. Ми працюємо над тим, щоб розбудовувати кордони, щоб збільшувати їхню кількість. Ідуть перемовини по відкриттю кордону все-таки довгостраждалого з Польщею. Це надасть наснаги нам із можливостей про хоча б пішого туризму на першому етапі. Розмовляємо про те, щоб будувати новий пункт пропуску в Словаччині. І Словаччиною. Ну і також працюємо над тим, що наш аеропорт вже почав працювати на перельоти до Чехії безпосередньо і Угорщини. Цього року акцент заходу – не гастрономічний розвиток туризму, як минулоріч, а ділова співпраця туроб'єктів. Крім того, 2019 – це рік розвитку туристичної інфраструктури і оздоровчого туризму. І, власне, сьогодні на майданчику Турєвроцентру буде відбуватися презентація нашого проєкту. Це кемпінги Закарпаття. Ми дослідження провели, яке дозволило нам показати, скільки таких кемпінгів буде необхідно на території Закарпатської області, де вони будуть розміщені, в якому, який функціонал буде цих кемпінгів і за які кошти ми будемо їх робити. Експозиція «Тур Євроцентр Закарпаття-2019» тривала всього один день – 19 вересня. Діалог продовжили наступного дня, оскільки 2019 рік оголошений у Закарпатті роком СПА та Wellness. На заході підбили не практичні, а радше бюрократичні підсумки. Власники, дирекція геотермальних, спа, бальнеологічних, велнес-комплексів перестали боятися один одного, сприймати як конкурентів всередині. В Закарпатті не може бути конкуренції, тому що ринок повністю не насичений, він, можливо, забитий лише на 3-5% від загальних потреб 40-мільйонної України, не рахуючи наших мільйонних сусідів – Угорщину, Словаччину. Захід провели у рамках Міжнародного тижня у Закарпатті, де туризм та рекреація визначені як один з пріоритетних напрямків в розвитку краю. А одним із найбільш конкурентноспроможних та перспективних у цьому напрямку вважаються бальнеологічні та оздоровчі послуги. Збереження унікальності наших родовищ і наших мінеральних джерел. По-друге, найважливішим є співпраця з науковцями. Рівень надання якості послуг – це одна з найголовніших складових цього процесу. Нові послуги в бальнеології та велнес Закарпаття – така тема спонукала до конструктивного діалогу представників туристичного бізнесу, медичних та освітніх закладів, наукових організацій та владних структур різних рівнів. Потрібно, здається, все-таки більше з держави приділяти уваги на такі курорти для того, щоб їх пропагувати, розвивати, але також розвивати і вкладати кошти в інфраструктуру, тому що приватні підприємці і ті, хто там працюють, бізнесмени, ну, в даний час однозначно дуже важко. Опит познайомитися з іншими учасниками, щось поділитися досвідом, щось нове про себе почерпнути.
і так далі. Питання, по-перше, про захист лікувальних ресурсів унікальних, які є для Закарпаття на сьогоднішній день, напевно, однією з основних конкурентних переваг на ринку туризму. І перш за все, це мінеральні води, це використання дебету води, це розлив мінеральної води і використання мінеральної води з лікувальними властивостями. Можливо, щоб ми працювали не тільки на відновлення, але й не нашкодили туристу. Як питання оголошення статусу курортних територій природних для окремих наших туристичних дестинацій, зокрема, це питання Шиїна, питання Поляни, питання Косина, питання Берегівщини, зокрема, Ужгородського району, де в нас є основні термальні джерела. Крім того, презентували і доповідь про нанесення джерел на карту вздовж закарпатського туристичного шляху. Це маршрут гірськими вершинами наших Карпат протяжністю понад 400 кілометрів. За результатами дослідження у нас виявилось декілька таких локацій, де найбільше є водопроявів мінеральної води. Це район Великоберезнянський, біля солі села Сіль, Журнава, Вишка, Кострино, Стужиця. Далі йде у нас Воловецький район поблизу Воловця. Наступна така територія – це Килечин, Майдан, річка Сойми. Потім продвигаємося вже до Тячівського району. Це Німецька Мокра, Колочева, Ущорна і Руська Мокра. І найбільше їх в Рахівському районі, поблизу наших найвищих гір. Загалом діалог виявився інформаційно насиченим, плідним на нові контакти та обмін досвідом. Подібні заходи триватимуть у всіх районах Закарпаття у рамках Міжнародного туристичного тижня, що триватиме до 27 вересня. А гасло «Все буде туризм» для Закарпаття залишається актуальним і надалі.